Це повсякдення сумчанина Олексія Масюченка у мирний час. До повномасштабного вторгнення він 15 років пропрацював на водолазній станції. Окрім роботи водолазом, Олексій вже багато років займається пошуком і перепохованням загиблих воїнів. У дитинстві десь мені було, мабуть, років 8 або 9. Побачив фільм у кінотеатрі. Хлопці були в окопах і їх позасипало. І це я мене так це вразило, що я не мог. Я дивлюся, як їх засипало, і ніхто їх не мог, ну не бачив, ніхто їх не відшукував. Танки проїхали, хлопців закопало. І мені це стало от з тих пор, ну. Мені так от не мог я це оставити. Я зрозумів, що десь ще є такі вояки, яких треба відшукувати. Олексію вдалося відшукати останки більше 150 радянських і німецьких воїнів, загиблих під час Другої світової війни. У 22-му році він планував продовжити пошуки. Нам зателефонували 22 лютого і сказали, що архіви з Києва вивезли і дозволи на пошуки на цей рік ви не отримуєте. І ми зрозуміли, що війна день, два, три, вона почнеться, тому що архіви не просто так вивозять із Києва, із столиці. У перший же день вторгнення Олексій пішов боронити країну. Але коли не бере участь у боях, шукає тіла українських воїнів, що значаться зниклими безвісти. Ми стояли тоді під Вугледаром, зайняли позицію і відражали атаки ворога. Наші хлопці почали углублять там траншею і наткнулись на ботинок. А зрозуміли, що там, скоріш з усього, рештки. Я почав копати, і оказалось, що то наші хлопці. Багато хто не витримував, то, що воно все розорване, в крові, хлопці не могли на це дивитися. Тому мені приходилося практично самому це робити. Перший день 10 часів вирубував топором одного, на другий день 6 часів вирубував другого, і на третій день 10 часів вирубував третього. Каже, вирубував, бо все це відбувалося на морозі у січні цього року. Показати, як копають на війні. Троє українських військових, тіла яких знайшов Олексій, значилися зниклими безвісти з листопада 22-го року. А ось нещодавно мені телефонували, що останнього із всіх трьох захов похоронили. Двоїх похоронили у квітні, і одного похоронили ось у липні. Як воїн та пошуківець, Олексій наголошує на важливості брати зразки ДНК у воїнів ще при вступі на службу. А що потім будемо робити, якщо пропадають безвісті хлопці? Як будемо шукати? Врешті ми ось будемо знаходити ще 100 років, будемо знаходити. І ти потім не будеш знати, це той хлопець чи не той хлопець, як ти зрозумієш, якщо не брали ні ДНК, нема ні жетонів, ні документів, бо воно все погнило. І буде так само, як з вояками Другої світової. До речі, не тільки останки воїнів Другої світової, а й зброю досі знаходять українські військові. Нам була поставлена задача далі окопуватися, строїть лінію оборони. Ось і ми там же ж окопували, строїли. Я викопав ще два снаряди з німецького танка. Зараз подали заявку на їх знешкодження. Чекаємо, коли приїдуть і підірвуть їх. Тобто на цій війні я до сих пір викопую снаряди, які залишилися з тої війни. Щоб швидше знешкоджувати такі знахідки, Олексій записався на курси саперів. Олена Адаменко, Михайло Заїка для «Голосу Америки», Сумщини.